Дивись, чуєш, Валі, з великим названням Кахрет. Валик. Все-таки рушил, ё-моё. Великий такий, що аж на камеру не поміщається в цій медалі. Ёлку подать? О, чай. Кобила, блин! Дороги, жопа, блин. А вот тут один заряд. Я вчера на вот таком катался. На вот таком? Да. Снижал с платформы.
оттуда, блядь, просто, и мои стремности выезжать отсюда, блядь. Оце метало там. Я хотів колеса. Нормально. Ти бачив? Колеса восьмеркой ходили.